Сегодня я купил мазь доктора Тайсона с живокостом в аптеке Украина. Вот, стоит 150 гривен, это где-то около 4 долларов. Склад 100 грамм мази мистить. Настойки живокосту, тинктура Symphyti Eredix, 1 к 5. 10 грамм экстракт, 10 грамм, да? Экстракт этанола 6% и токоферолу ацетат, то бишь витамин Е 1 грамм. Допоміжні речовини, это интересно. Свинячий жир, антиоксидант, вітабленд, олія кукурудзяна, макрогол. Ароматизатор соснової хвої, барвинник, мідний комплекс хлорофілів. Для детальної інформації дивіться інструкцію. Ну що ж, смотрим. Так, показання. Біль у суглобах, спині попереку, при радикулітах, остеохондрозі, артритах, спортивні побої, травми, забиття, розтягування, переломи кісток. Сухість поверхні, тріщини шкіри. Німеччина. Німеччина. Та ви що? Ну, быстренько смотрим. Тому що ну, інструкцію читаю, вже прочитали. Ну, то же самое написано тут. Состав. Открываем, смотрим, что там. Наверное, запечатано, да? А нет. Вот она такая зеленоватого цвета. Нюхаем. Шикарно, шикарно. Запах, конечно. Будем использовать.